Цю назву майже щодня промовляють міські лікарі, але офіційно її не існує. З початку літа у Дніпрі фіксують випадки захворювання вірусом Коксакі. Та жодній людині такий діагноз ще не записали в лікарняну картку. Найбільш вразливі до хвороби – маленькі діти. Саме в них вірусна недуга може протікати небезпечно. Наші журналісти вирішили з'ясувати, чому цей діагноз такий втаємничений і, головне, як вберегтися від хвороби. Валерія Бовша – далі. Заразний відпочинок. На курортах Туреччини спалахнула епідемія небезпечного вірусу. Вірус Коксакі не спить. На початку літа стрічка новин вибухнула заголовками про раніше невідому українцям хворобу. До цього часу лікарі фіксували лише поодинокі випадки в Україні. Може бути, один або два рази бачили, але це було підтверджено вірусологічно. Тобто через інфекційну лікарню, через це. А зараз гуляє. С апреля, с мая месяца у нас он гуляет и хорошо гуляет. Раз, один-два в неделю точно. Виснажлива лихоманка, висипи на руках, ногах та у ротовій порожнині, нудота та розлади шлунку. Клінічна картина захворювання достатньо показова. Настолько яркая картина. Сейчас уже, по-моему, даже обыватели прекрасно, вот мои соседи вернулись и так мне описали эту картину, но уже он был в курсе дела. Вірус Коксакі не оминув і дворічну Сашу. Батьки кажуть, дитина заразилася від сина їхніх друзів, трирічного хлопчика. Родина тільки-но повернулася з відпочинку в Одесі. У дитини піднялася температура, і к вечору у нас вже було 39,7. Ми звернулися к частному врачу, вона нам приписала лечення, сказала, що якщо не буде сипі, значить все добре. Через два дні у нас пішла сипь. Температуру дитині збивали жарознижувальними препаратами та давали противірусні ліки. Ні насморка, ні нічого не було. Єдине, що потім дуже покраснело горло, і коли вже спала температура, пішла сипь на руках і ногах. Про те, що Саша перенесла саме вірус Коксакі, лікарі сказали лише на словах. Жодних документальних підтверджень в жінки немає. Тетяна стверджує, цього літа багато її знайомих підчепили хворобу, схожу за симптомами на Коксакі. Але жодного разу медики не проставляли діагноз у медичних картах. Чого тільки не писали – і ГРВІ, і ангіна, і ентеровірус, але тільки не Коксакі. Вони не говорять, що є такий вірус Коксакі, вони просто говорять його. Ніякі виписки вони об цьому вірусі не дають і просто ставлять ОРВІ або звичайну простуду. Чому так? Виявляється, щоб хворому поставили діагноз Коксакі, потрібні спеціальні лабораторні дослідження. У Дніпрі таких не проводять. Тому лікарі пишуть більш розмитий діагноз. Нужно специфические исследования, поэтому никакой ошибки такой особо нет в том, что врачи ставили не Коксакі діагноз. У приватних клініках Дніпра можна лише здати кров чи інший біологічний матеріал на ентеровірусну інфекцію, до групи якої і входить Коксакі. Материал кал, ротоглоточный соскоб, кровь, ликвар. Вот, единственное, что делается без типирования. То есть определяется, что есть энтеровирус, это анализ называется на энтеровирус. Отже, можливості виявити Коксакі немає, але все ж можна говорити про велику кількість захворілих з однаковими типовими симптомами. В этом году было больше всего, и именно это проявление, почему обратила на себя внимание, потому что именно вот эти специфические проявления, это было достаточно массово. Это заболевание не входит в те группы заболеваний, по которым дается там экстренное извещение, то есть статистики никакой по нему не ведется, к сожалению. Хвороба не смертельна, але страшна наслідками. Вірус Коксакі – одна з головних причин виникнення менінгіту. Може уражати нервову систему, мускулатуру та серце. Останні, до речі, ніяк себе не проявляють. Тож навіть якщо жодних проблем під час лікування не було, краще звернутися до кардіолога. Валерія Бовша, Сергій Гончар, Євген Хисний. Новини 11 каналу.